Привіт, друзі! Редиска Ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Для заходу настав час прискоритись і рухатися далі й швидше у питаннях військової допомоги Україні. А для ЗСУ настає зручний момент, щоб реалізувати перевагу перед армією РФ. Про це написав у глава МЗС Великобританії Джемс Клеверлі. Настав час прискоритися, йти далі й швидше, надаючи Україні необхідну підтримку своєю мужністю та завзятістю. наші українські друзі довели. Якщо вони мають інструменти, вони доведуть справу до кінця. Написав Клеверлі. Міністр зазначає, що російська армія застрягла в обороні її бойовий дух падає через безглуздий стан військової логістики РФ. При цьому пише він жоден із російських оперативних командувачів, які керували вторгненням у лютому 2022 року. Своєї посади не зберіг. Клеверлі вважає, що для України настав підгодячий момент, щоб скористатися перевагою, і саме тому Британія вирішила прискорити та збільшити військову підтримку та має намір поставити Україні до 14 основних бойових танків Челенджер. 2 він також повідомив, що деталі нового пакету військової допомоги озвучить у парламенті. Міністр оборони Бен Волес наразі ж Україна критично потребує самохідних мінометів, які є у наших західних партнерів, оскільки міномети є найбільш ефективними засобами боротьби з ворожою піхотою. Військовий експерт Олег Жданов під час ефіру на Ютуб зазначив, що відсутність такої техніки в української армії є величезною проблемою. Я намагаюся про це за кожної можливості говорити. Це у нас величезна проблема. Це просто кричуща проблема самохідних мінометів, а ще краще самохідних автоматичних мінометів. Ну, хоча б просто самохідних мінометів, міномет це найкращий, найефективніший засіб боротьби з піхотою причому як тією, що обороняється, так і тією, що наступає, тому що міна падає вертикально, потрапляє в окоп, розривається в окопі і в всякому разі вздовж окопу, осколки січуть все, що там знаходиться. Наступаюча піхота теж саме: міна має контактний детонатор, відмін не має воронок. Щоб з'явилася воронка від міни, треба поставити детонатор і спеціальним ключем перевести його в положення у повільне надія. А в усіх інших випадках заводська установка детонатора для міни йде така, що це перший контакт. Вона землі торкнулася і відразу ж вибухає, тому на поверхні землі залишається маленьке поглиблення. До п'яти семи. Сантиметрів далі посічена осколками земля, і осколки розлітаються до 400 метрів, радіус 400 метрів. Тепер уявіть від краю до краю 800 метрів одна міна, пояснив він. Експерт підкреслив, що самохідний міномет має броньовану базу, а такого роду техніка повинна працювати відразу за бойовими порядками наших військ. Крім того, самохідний міномет має високу маневреність. Наші міномети це пережиток минулого, тому що ствол несуть дві людини, і то треба фізично здорових мужиків, щоб вони його підняли. А в плиту взагалі в чотирьох треба тягнути. Тягаж для міномета газ 66 будь-яка куля, будь-який Колоків від цієї машини толку вже ніякого не буде. Так, можна якимось джипом його притягнути напередок, але це якщо джип прохідний, і чи потягне він його. Вони дуже важкі, ці міномети, не поворотки, а самохідний міномет приїхав, розвернувся, відстріляли серію, згорнувся, від'їхав кудись в кущик і став в окопчик. І може з цих кущів вести вогонь. У нього дальність до 7 кілометрів. Це якщо ми говоримо про 120 міліметрів, продовжив він. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.